50-річного жителя села Крупець Радивилівського району лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували до реанімаційного відділення Радивилівської центральної районної лікарні із рваною раною передпліччя, а 26-річного односельчанина із рваною раною ноги. Обоє перебувають у реанімаційному відділенні, їх життю нічого не загрожує. Працівники вибухотехнічної лабораторії з'ясували, що вибуховим пристроєм є осколково-фугасний артилерійський снаряд калібру 122 мм.